цирк без тварин. Європа за цирк без тварин. Европа за цирк без тварин. За права животных, они имеют право жить свободно, независимо. Они должны жить в дикой природе, там, где они родились. И людям мы хотим донести, что дети должны жить и существовать в любви. И родители должны прививать им любовь к животным, а не водить их в цирки, чтобы смотреть на тем, как и издеваются над животными, потому что условия, в которых содержатся животные, ужасные. Наверное, детям и родителям нужно показывать, в каких условиях они живут, как они, в каких холодах существуют, голодные. Причем, наверное, ни одно животное не сможет исполнять трюки по собственной воле. Людям просто байдуже. Ну, якби. Я прийшов на цю акцію, тому що я проти того, аби гроші зароблялись на будь-якому виду насильства. А, власне, це є сильне велике насильство над тваринами в цирку. Це змушування їх робити щось проти волі. Оці тупі трюки заради, як сказати, забави інших людей. Це щось нагадує, немов колись, знаєте, в стародавньому Римі бились гладіатори. Оце все, воно просто, світ прогресує і змінюються, якби, процеси, всі забави людей. Оце просто залишок того насилля, і я проти цього. Дякую. Просто, а як ви запитали щодо киян, хто, власне, розуміє цю тему, кому це болить, то він це підтримує. Але більшість людей зараз не звертає на це все увагу, адже суспільство деградує, на жаль. Податки йдуть на фінансування цього цирку і, зокрема, цієї вистави. Ви згодні платити свої податки, щоб фінансувати знущання над тваринами? Ні! Ми не згодні, що наші гроші витрачаються національним цирком на жорстокість, на знущання над тваринами. Це неправильно. Ми протестуємо, тому що ми за цирк без тварин. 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 Чому вчила моя мати? Я думаю, всі, хто вчила мати, поважати інших. Нікому не спричиняти страждання. Це стосується тварин в цирку, це стосується тварин, які використовуються для того, щоб робити одяг і всіх інших тварин. Цирк – це лише верхівка айсберга. Але вона настільки видна і настільки неможливо це терпіти, що ми вимагаємо сьогодні, зараз, в 2018 році, наважитись на те, щоб залишити в печерному минулому знущання над прекрасними історіями. І, швидко просто проходять, щоб діти цього не бачили і не чули. Ну, це те, що я побачив особисто. В громадських організацій, ініціатив, або просто людей з добрим серцем, які прийшли за власним покликанням. І це чудово. Сьогодні єдина планета, UAnimal, звісно. Величезний вклад в за цирки без тварин вносить сьогодні. І коли говорять про те, що ми проплачені, це абсолютно смішно. Журналісти підходили і питали, от їм цирку розповідають, що ми прийшли сюди проплаченими, так, друзі? Отже, розумієте, що у людей цих, тобто явно, що таке правда говорити для них абсолютно невідомо. І ці люди сьогодні будуть показувати вистави, на яких буде знущання над тваринами. Тому давайте нагадаємо, що ми сьогодні вийшли, тут приходять нові і нові люди. І на виставу то прийшли, але багато хто може сьогодні запише нас, рознесе по соцмережах.